Україна шокована терактом, що стався в новорічну ніч у Стамбулі. і співчуває турецьким друзям. Про це написав у Твіттері глава української МЗС Павло Клімкін. Наших співвітчизників серед потерпілих немає. У відомстві рекомендують дотримуватися правил особистої безпеки під час поїздок до Туреччини, зокрема, не затримуватися надовго в транспортних терміналах, без крайньої необхідності не відвідувати адміністративні будівлі, обмежити відвідування торгово-розважальних центрів, ресторанів і кафе. Нагадаємо, в столиці. Туреччини в новорічну ніч невідомий відкрив вогонь по відвідувачах популярного нічного клубу. 39 людей загинули, 69 поранені, 24 з упізнаних загиблих іноземці. Відповідальність за напад взяло на себе угруповання гіл.